Є можливість звернення такої особи, що будемо говорити, що вона одинока, до соціального працівника, який, в принципі, мав би обслуговувати таку людину. От, відповідно, такий фахівець зв'язується з районним чи міським управлінням соціального захисту населення, отримує інформацію за свого підопічного і, відповідно, вже тоді, отримавши таку інформацію, може підказати, як правильно сформувати той чи інший платіж за комунальну послугу, і відповідно в його обов'язки також має входити надати допомогу в безпосередній оплаті комунальних послуг за свого підопічного.